Все. Доброго дня, шановні журналісти. Да, ближче до себе. У Київському околокультурному центру є така кампанія «Національним парком заповіді». Я хочу подякувати всім громадським організаціям Одеської області, так як в Одещині є три природно-заповідних території, це два національні парки та один історичний заповідник. Після нашої перевірки, які нам допомогли ці організації, ми робимо такі конференції, в яких розповідаємо про всі порушення, які знаходяться в цих національних парках та заповідниках. Нам допомагала Ірина Лохристюк, екологічна організація «Відродження», Іван Русів, товариство охорони птахів, Анатолій Жуков, екологічна організація «Дельта», Ткаченко Артем, громадський експерт. Я вам розповім зараз про Дунайський біосферний заповідник. Саме найбільше порушення є те, що ведеться промисловий вирубок риби в заповідній території. Стаття 16 Закону України про природний заповідний фонд забороняє промислове рибалство, вилов і знищення диких тварин. А тому прокуратура Генеральна України після нашого подання з заяви написала і визначила, що не відповідає вимогам закону про положення про Дунайський біосферний заповідник та проєкт організації його території. Тобто вже самий проєкт склався із порушенням до закону. І вона вимагає провести відповідності до вимог закону та змінити всі помилки. Що складається до тваринного світу? Від чого страждають тварини? Велика кількість ятерів та загонних, якими виловлюють рибу. Це 1500, 220 сіток. В 99-му році 120 тонн риби вони виловлювали за рік. Це офіційно, як дозвіл, який дається нам Україні та Мінприроди. У 2002 році 350 тонн, у 2008-му вже 380 тонн, вже на 2012 рік вже 120 тонн риби виловлюється. Від того, що виловлюється риба, так як і червонокнижні види виловлюються, так і в сітки, в ятеря потрапляють птахи, які знаходяться також в червоній книзі, і вони вмирають, на жаль. Що каже з цього приводу наука? У статті «Гібель птиц рибацьких вентилятор», в дітей написав Гусєв, написано, що дійсно за там, з 78-99 рік мінімум 1000 особів білоглаз зникли і померло. Це в деякі Дністровські плавні. Нічим не відрізняється територія від Дунайського заповідника, в принципі. Так, і дякую, передаю слово своїй Ірині Михайловні. Доброго дня, шановні присутні. Під час перевірки, яку ми проводили спільно з Київським околокультурним центром, були виявлені численні порушення, правопорушення в межах Національного природного парку Дунайські лимани. Дунайські лимани знаходяться на території Татарбунарського району. Вони в себе включають низку водно-болотних угідь. Зокрема, це відомі такі водні екосистеми, як Шагани, Бурнас і Алібей. До речі, зараз ми відзначаємо це визначену дату 5 років з дати утворення Національного природного парку. Він був утворений. Національний природний парк був утворений 1 січня 2010 року. Ось ця територія, ви бачите. І фактично 1 січня було 5 років, як його утворили, але в самому парку адміністрація працює всього лише 3,5 роки. Даний об'єкт природно-заповідного фонду охороняється як національне надбання, щодо якого встановлюється особливий режим охорони, відтворення та використання. Даний об'єкт
природно-заповідного фонду, підпорядкований Міністерству екології та природних ресурсів. Які ж функції виконує Національний природний парк «Тузловські лимани»? Це, в першу чергу, наукова, просвітницька діяльність, а також безпосередня охорона територій. Для виконання цих завдань парк має штат в кількості 45 осіб. Це те, що ми дізналися з офіційних джерел. Адміністрація та штат працюють всього 3,5 року, з вересня 2011 року. І за цей період керівництво парка і разом з керівництвом і кадровий склад змінювався вже 4 рази. Тузлівські лимани і найбільш цінна територія цього об'єкту, ось те, що я показую, унікальна приморська коса. Це вузький піщаний пересік між Чорним морем та лиманами. Вона має надзвичайно високий екологічний статус і охороняється державою. Натомість, саме після отримання цього статусу охоронного, на цій території ми почали фіксувати серйозні правопорушення. Чому я кажу «ми» і, зокрема, говорю про нашу громадську екологічну організацію, тому що, починаючи з 1997 року, ми займалися тим, що, скажімо, лобіювали питання утворення об'єкту природно-заповідного фонду «Тузловські лимани». Насправді ця територія була зарезервована під заповідання ще в 1993 році, і це важливо. Я далі ще раз до цього повернуся по датам. І ось саме після отримання охоронного статусу ми почали фіксувати масові правопорушення. А саме, почалася забудова на цій території. Зокрема, з боку, ну, можливо, більшість із вас, а можливо, і всі знають, що є у нас на території району три курорти. І один із них – це курорт Лебедівка тут знаходиться. І фактично з боку курорту Лебедівка пішла забудова піщаного пересику. Сам піщаний пересик на цій ділянці, він має не більше 80 метрів. І фактично являє собою пляж курорту Лебедівка. Які ще правопорушення були? Це розорення прибережних територій лиману, пали. Пали – це коли спалюється все навколо, коли фермери, сільгоспвиробники починають палити зерно на своїх полях, а так як поле фактично в притул підходить до межі парку, фактично там меж немає, як такових, до цього часу. Лише в 2014 році нам було зафіксовано масові пали двічі. Браконьєрство. Як ви знаєте, що полювання на заповідних територіях заборонено. Я потім покажу дуже швидко всі ці фотографії, щоб ви бачили, що дійсно ці факти є. Далі знищення зелених насаджень, які і так там є в невеликій кількості. Відпочинок в заповідній зоні, а заповідна зона – це взагалі свята святих, там не може бути організовано ні відпочинку, тобто ні рекреації, ні інших засобів знаходження на цій території просто не може бути. Намагання в 2014 році закрити, ось тут є прорва на 24-му кілометрі, і неодноразово тричі намагалися закрити цю прорву. З якою метою? Для того, щоб тут в незаконний спосіб, також без жодного документу, була викопана прорва. І для того, щоб вся риба, яка буде виходити кефаль, могли просто в 100% її виловлювати. Ми бачили ті гарди, які вони встановлювали, то там, скажімо, жодного шансу жодній рибі потрапити в Чорне море просто вони не залишали. І таким чином, закривши фактично тут досить давно ця прорва, її відновили, але вона тут була природна. І намагання закрити цю прорву ось у певних осіб, я назву потім прізвище цих людей, тільки з метою контролю і 100% вилову риби. Але завдяки, скажімо, координації зусиль, тут була і природоохоронна прокуратура, і державна екологічна інспекція, все-таки попередили, хоча це було досить складно зробити.
І викошування очерету, порушення термінів, тобто очерет викошують там до 15 березня, а ми це спостерігаємо і в червні, і в березні місяці, і в травні. Далі викошується очерет на тих ділянках, де він не повинен викошуватись і не, скажімо, не дотримується режиму викошування, тобто має бути мозаїчність певна, а зараз йде викошування, хоча я знаю, що на даний момент немає лімітів на даний вид ресурсу. І окрема конфліктна тема – це рибальство. Ми потім вам розповімо, як відбувається даний вид господарської діяльності. Зокрема, ось в Національному природному парку Тусловські лимани сама площа водних об'єктів, вона віддана і віднесена під господарську зону, тому що рибальство – це є традиційний вид природокористування, так само, як і заготівля очерету. І потім Артем більш детально розповість, тому що йому, скажімо так, пощастило в свій час бути рибалкою, і він може вам розповісти, як це все відбувається в наших національних природних парках. Я хочу нагадати, що дані об'єкти – це фактично обов'язок держави не лише перед майбутніми поколіннями українців щодо збереження природних ландшафтів, але ми беремо певну відповідальність, скажімо, перед міжнародною спільнотою. Завдяки утворенню Національного природного парку там ми збільшили кількість площ, які віднесли до таких об'єктів природно-заповідного фонду. І таким чином Україна виконує певні зобов'язання, які є перед кожною європейською країною. В Європі відсоток заповідних територій сягає 15%. В Україні, на жаль, це зараз десь 5-9-4. Тобто ви розумієте, що такі об'єкти завжди будуть ласим шматком для тих людей, які мають гроші, але не мають совісті. І, на жаль, за часів режиму Януковича, а особливо з 2010 року, то взагалі цей період всі екологи, зокрема громадські екологи, вони називають льодовиковим періодом, тому що, на жаль, за цей період було змінено дуже багато керівників в об'єктах природно-заповідного фонду. І фактично ці території були віддані на відкуп абсолютно моральним ділкам, які перетворили ці об'єкти на можливість отримати, розвивати особисто свій бізнес, і відповідно кошти йшли в Міністерство екології і природних ресурсів. Це я можу сказати однозначно, тому що ті гроші, які там, скажімо так, обертаються, то зрозуміло, що була створена схема. І як мінімум це закінчувалося на міністерстві, а як максимум, я думаю, що можливо йшло далі. Що можна сказати стосовно керівного та кадрового складу? На жаль, непрофесійні і незважаючи навіть на факт наявності деяких дипломів. Нещодавно був призначений новий старий директор, скажімо, він був першим директором, і зараз знову його призначили, Ігор Семенович Вторенко. І зараз знову зміни відбуваються, 18 чоловік було звільнено. Я коли задала питання, а кого ж призначили начальником відділу охорони, мені сказали прізвище Чаван, наскільки я знаю, що це, ну, не знаю, чи є освіта у людини, абсолютно не знаю про його позитивний досвід природоохоронної діяльності, але знаю одне, що це син нашої голови суду. Тобто відразу вам пояснюю, як підбирається кадровий склад. Національний природний парк став такою, скажімо, сімейним бізнесом, тому що туди набирають рідню, туди беруть двоюрідних, рідних, коханок і так далі. І це просто працевлаштовують членів сім'ї і близьких. Просвітницька робота на вкрай низькому рівні. Це не можна назвати взагалі просвітницькою роботою, тому що спілкуюся з вчителями сільських шкіл.
І вони фактично кажуть, що ніхто з національного парку до них не приходить, заходів ніяких не проводять. Правда, кажуть, до Дня Чорного моря раз на рік ось іноді проводять брейн-ринги. Науковий відділ фактично не створений, своїх місцевих кадрів немає, науковці, як правило, мешкають в інших містах. Охоронний відділ не працює належним чином, а інспектори та природоохоронці часто є люди, скажімо так, з цікавою біографією. Ну, наприклад, це відставні міліціонери, ну, фактично ті люди, які самі є мисливцями. Територія національного парку до цього часу ніяким чином не ідентифікована на місці, відсутні аншлаги, шлагбауми при в'їзді в заповідну зону. Жодної візуальної інформації про цю територію, її цінність і про саму установу ми ніде не побачили. Саме болюче питання – це забудова Приморської коси. Я хочу показати те, що відбувається. Це той канал. Ми з часом його знімали, як все це починалося, відслідковували, писали листи у всі структури, до всіх контролюючих органів. На даний момент відкрита кримінальна справа. Поки вони відкривали кримінальну справу, море вже замулило це все, закидало. Ось дивіться, наскільки все була капітальна споруда. Але я хочу вам сказати, що природа все-таки з нею жарти дуже погані, тому зараз цього вже нічого немає. Ось подивіться, що утворено. Ось такий вигляд вона мала вже в листопаді. Ось. Натомість на цьому замовленому місці вже почали будувати нову будівлю. Фактично пляж, унікальні цінні пляжі, перетворені просто на якийсь будівельний майданчик. Більш того, зараз вам покажу те, що ви, напевне, могли бачити, якщо не важко буде, ви зможете побачити відеоматеріал, називається «Самая наглая стройка на світі». Там показано про те, про будівництво, яке розпочалося. Ось влітку, ось такі гори, фактично пісок на пляжі був перетворений на бетон. Я не буду вам пояснювати, але скажу одне, що низка законів порушена, як національного, так і міжнародного законодавства. Ось, оце те, що зараз будується вже нова будівля, і видно, що вона буде далі вверх рости. Ось, це вже правоохоронні органи, які вже просто змучилися, бо ми їх постійно витягуємо на ці правопорушення, ось вони переміряють об'єкт, дивіться. Це той будиночок, який почали будувати наприкінці квітня. Фактично, в травні місяці, на початку травня ми дізналися і звернулися, починаючи з Міністерства державної екологічної інспекції, у всі існуючі структури. Як ви бачите, поки були численні перевірки, а за літній період їх було чимало, сам природоохоронний прокурор виїжджав, інспектори, інспекція державного архітектурного контролю, міліція чергувала, кого там тільки не було. А тут постійно сиділи люди собі тихенько і працювали, і робили свою справу, дивилися на нас всіх зверху і думали, чого вони ото там ходять, щось заміряють, щось фотографують, розумієте? При цьому, що давним-давно відкрита кримінальна справа, але до цього часу ніхто не поніс покарання. Ось, будь ласка, дивіться, що вони роблять після того, як море фактично знесло їх бетонну огорожу. Зараз вони фактично до моря ось такі споруди. Все в бетоні, це цемент, а це море. Ось, дивіться, проходу немає. Фактично вони повністю забрали частину коси. Оці 80 метрів, вони забудовані. Оце початок будівництва, коли ми почали звертатися у всі структури, які зобов'язані по закону були виїхати на місце і просто зупинити це все в самому початку. Забудова Приморської коси відбувається особливо цинічно. Канал між лиманом Бурнас і Чорним морем, який викопали восени, ось, знову ж таки, не маючи жодного дозволу, море вже закрило. І там, як я вже показала, будується новий об'єкт.
який, на жаль, знову назвуть рибоприймальним пунктом. Я вже казала, що у нас скільки риби немає, стільки там вже цих рибоприймальних пунктів набудували. Пляж має вигляд піщаного кар'єру, а не зони відпочинку. А зараз взагалі вже страшне. Він викатаний повністю колесами автотранспорту і знищені природні піщані дюни. До цього будівництва, так само як і до будівництва бази відпочинку, має відношення одеський підприємець-бізнесмен, прізвище його Могильников, дуже така красномовна, Валентин. Він був одним із депутатів, із кандидатів в народні депутати від нашого округу. Він сам себе називає інвестором. І, повірте, він не шкодує коштів, щоб перетворити наш пляж на власний маєток. Хочу зазначити, що директор національного парку Тузлівські лимани був офіційним представником забудовника, злочинця на виборах до Верховної Ради, це в 2014 році. У нас є фотографії, як вони роз'їжджали по всім об'єктам школи, там дитячі садочки. І директор національного природного парку, в якого дивним чином, бо він перед цим був безробітним, з'явився новий автомобіль, і він катав забудовника-злочинця, на якого декілька кримінальних справ відкрито. При цьому вони приїжджали до рибалок і пояснювали рибалкам, що вже зараз пан Могильников буде отримувати ліміти, виключно він, а ви, раби і холопи, будете працювати на цього чоловіка. На даний момент він зараз готує ґрунтування, його найближчих планах це монополізація взагалі ринку, очеретяного ринку, тобто заготівля очерету також буде під ним. Фактично прийшов монополіст в наш район. Хочу сказати, що цього б нічого не було, якби Татарбунарська райдержадміністрація в порушення, знову ж таки, чинного законодавства в свій час не видала, це все було таємно, не видала дозволи і не роздала частину коси на 25 років. Вони просто її роздали. І це все сприяло ось цій забудівлі. Першим забудовником на цій піщаній косі був фактично начальник Татарбунарського відділу Держкомземагентства Соколов Олександр Олександрович. Зрозуміло, що він на себе нічого не оформляє, тому що перші будиночки, там ціла, там декілька будиночків, вони оформлені на двох осіб, на Соколова Володимира і на Дунаєнка. Хочу сказати, що Соколов Володимир – це рідний брат начальника Татарбунарського відділу Держземкомагентства, а Дунаєнко – це двоюрідний брат голови сільської ради, Тузлівської голови сільської ради, щоб ви розуміли. Далі ми зверталися, перша забудова була ще до 2010 року, ми зверталися в прокуратуру, але марно. Так хочу сказати, що фактично всі злочини не коються в Татарбунарській райдержадміністрації, тому що саме там були видані в свій час дозволи, було розпорядження, згідно якого були надані ці ділянки. Я вже закінчую. На даний момент я бачу єдиний варіант, це те, що обласна державна адміністрація має терміново скасувати розпорядження Татарбунарської райдержадміністрації щодо надання в оренду земельних ділянок на Приморській косі. Повірте, якщо завтра, післязавтра з'явиться ще 2-3 таких нахабних власника, забудовника, то курорту Лебедівки просто в найближчі 5-7 років не буде. Тому що територія, як ви розумієте, це більше гектара вони там забирають, вони, ну, люди скромні, як то кажуть. І тому я гадаю, що питання може бути вирішено, крапка має бути поставлена і на рівні обласної державної адміністрації. Також по встановленим фактам правопорушень, тому що дві кримінальних справи відкрито. Це на незаконне будівництво цього будинку, а також на те, що вони прокопали прорву. Відкрито дві кримінальні справи. Але що воно нам дає? Численні перевірки. Я не можу зрозуміти, яким чином працюють ці структури, за що їм платять гроші.
це на мій погляд, фактично це вороги у власній державі. І я вважаю, що по цим встановленим фактам правопорушень винних треба притягнути до відповідальності, а ці незаконні будівлі мають бути знесені. Крапка. Доброго дня, я Ткаченко Артем Іславович, житель села Приморського. Зараз виступати буду як бивший рибак. Рибалив я з 2011 по 2012 рік в НПП «Дозловські лимани». І розкажу трохи про систему, яка там є і на даний момент. Виступало, щоб отримати дозвіл, були три риболовні товариства. Вони брали квоту, кожен брав ліміт на приблизно тонну, 750 до 1,5 тонни вилової кефалі. І кожна фірма ця набирала від 7 до 12 бригад. Це на групу Тузловських лиманів виходило біля 30 ловок. Кожна лодка платила в сезон вилову кефалі 2,5 тисячі гривень в неділю. Це якщо ти хочеш рибалити на групі Тузловських лиманів на кефалі, це 10 тисяч ти з лодки повинен заплатити. А чи піймаєш, чи не піймаєш, ну такі закони були. Промисел вівся 1,5 місяця, ну, сімейство кефальове. Кожна бригада, 30 бригад, кожна бригада заплатила по 15 тисяч гривень, це 450 тисяч гривень. Куди платили? Платили ми фірмам, це ніякий не парк, ніхто не рибінспекція Вилковська, ніхто не перевіряв кількість виловленої риби, тому що вони ділились між собою і їм це навіть не потрібно було, тому що знали, що рибаки все одно нічого не заробляють. Потім промисел починався, ну, камбули, ось, 1,5 тисячі гривень. Він набився близько місяця і теж 30 бригад ловили рибу. Це ще 150 тисяч гривень. Я якраз ці года був директором національного парку Торенко Ігор Семенович в той час. І це три фірми брали квоти плюс начальник міліції. Токар Анатолій Олександрович. Теж декілька. В Ізмаїлі, можливо, ви знаєте, так? В зв'язку зі Ізмаїльськими подіями, я думаю, що ви маєте чути на слуху. Токар це колишній наш начальник міліції. Він теж мав декілька бригад, щоб у БЕП не приїжджав, ну не мішав рибакам, знаєте. Ну, бували такі нюанси, що ти платиш 2,5 тисячі в неділю, піймав рибу, виходиш на берег і приїжджає в берег. Опа, і ще й бувало навіть моїх друзів на 640 тисяч штраф виписав. Це те, що в тебе є документи, ти платиш, це як положено. І я вирішив покинути цей такий, як говориться, прибильний бізнес, таку роботу хорошу, бо тому що ми з лодки заплатили 21 тисячу гривень за промисел. Не вважаю того, що гроші йдуть на амортизацію, мотор, ну, двигатель, лодка, сіті, все своє. Ніхто нічого тобі не дає. І ніяких ні чеків, ні пенсійний фонд, нічого. Ти просто даєш 2,5 тисячі, і якщо приїжджають десь з Києва, якась екологія, там, ну на той момент я не був громадським інспектором, екологія Чорного моря теж приїжджала, витягували сіті, і ти просто, тобі нема до кого обратитися. Ти ніхто, а платиш такі гроші. Він хоче сказати, що платили вони хабарі. Тобто вони не платили так, як має бути по закону, а якщо б вони легально працювали, розумієте, да, що вони платили податки ці люди. Яку там суму ти рахував? 600 тисяч. 600 тисяч, це ще за який період? Два з половиною місяця. Отримали 600 тисяч ті, хто отримав ліміти фактично, а розподіляє ліміти національний парк. Тобто, щоб ви розуміли, які суми ходять, і зрозуміло, що закривати на все це очі і фактично на відкуп віддали ці водні об'єкти. Зрозуміло, що ці потоки йшли і в міністерство. Це абсолютно очевидно. Схеми корупційні. Люди, які там живуть, вони традиційно
професійно займалися цим видом діяльності. Ось, наприклад, Артем – це його професія фактично. Але в них немає доступу, вони раби на власній землі. Тому що їх заганяють в цю систему корупційну. Це величезні гроші. Фактично вони і як дають на віку. У держави беруть ліміт, наприклад, на тонну. Але і фактично гроші заплатили за тонну. Але ніхто у них ніколи потім не контролює. Вони ловили в яких об'ємах? Ну, давайте порахуємо. Якщо на базарі продати три фірми, взяли три, ну, кожна по тонні собі ліміт, ну, квоту на кожну фірму, вмести три тонни. Ну, якщо на базарі продати цю рибу, виходить 90 тисяч. А заробили ці три фірми 450 тисяч. От такі цифри. Так що тут навіть подумати, як дають тобі квоту. У мене був такий случай, я піймав риби, ну, 300 кілограм прибуде. І вивозити рибу, кажу, дайте мені квитанцію, щоб ніхто мене не трогав. Мені сказали, у мене тільки є на 50 кілограм. Якщо тебе обіймають, тобі 250 кілограм посчитають поштучно. Де 896 гривень тоді було за штуку. А на кілограм їх виходить 7 штук. Так що посчитайте. Як це хорошо? Ні, мене просто шокувало те, що, ну, я вже як громадський інспектор державної екологічної інспекції, і трохи вже розбираюсь там. Мені просто шокувало те, що теперішнє призначення директором НПП «Тусловські лимани» знову Вторенка Ігоря Семеновича, так як він мені дуже знайоме, ну, знайоме лице. Я дуже добре знаю за час рибальства. І навіть не представляю, що це буде відбуватися. Його так як призначили недавно, почався масовий вивіз піска з курорту Російка. І я підходжу до наших пограничників, там у нас ПТН знаходиться. Підходжу і задаю питання, а хто вивіз пісок? Розводять руками, підкопали прямо під ПТН. Прямо, де є їхній функція. КамАЗ не вивезли десь за два дні біля 400 тонн. І я так, ну, задаю вопрос, що, типа, капець. Як це ви не знаєте? Ви ж під дежурте круглосуточно. Мені сказали, ми нічого не знаємо, це ваша екологія. Ну, вже зрозуміло, звідки руки ростуть. І так само зараз на озері Жаншайське відбувається. Взяли квоту на 2 тонни риби. Я не знаю, чому взагалі дали туди квоту. Вроді то не промислове значення до озера не представляє собою. Ну, не знаю, видали їм квоту на 2 тонни. І по моїм даним, тільки за 2 дні вони піймали 7,5 тонн закидним неводом. І закидний невід построєний так, що, ну, ніякі норми рибальства не входить. Тому що там ячія приводів і струнної часті майки 30. Ну, 30 – це, щоб ви понімали, такі карасики. І все вигортали повністю з того лиману. І оце 7,5 тонн, вони рибали місяць, вівся промисел, ну, за 2 дні 7,5 тонн. У моїм даних. Це не читає сєточників. Постає питання, навіщо? Підривають взагалі біоресурси водних об'єктів. Фактично ці лимани, їх називають пологовим будинком Чорного моря. Фактично вони працюють на біопотенціал всього Чорного моря. Але віддають на відкуп, фактично оця корупційна схема призводить до того, що ми скоро взагалі втратимо, ми в Чорному морі ми втратили вже всі промислові види риб. Ми скоро не будемо бачити, наші діти точно вже не будуть, чи пані бачити це, напевно точно. А ось таких осіб, якого ми нещодавно сфотографували, там посадка в нього, були три особи, один взагалі на косі був, і впав, коли побачили, що ми під'їхали. Ось таких людей в офіційному документі директор національного парку називає відпочиваючими. При цьому, що вони були в нетверезому стані, всі йшли, були з рушницями, і фактично там, бачите, от в цьому мішку у нього це ці качка підсадна. Ось, він називає їх відпочивальниками. Ось такі в нас цікаві речі відбуваються. І я хочу договорити, мені просто найбільше турбує той факт, що я саме був свідком, коли Вторенко Ігор Миколаєвич агітував за Могильникова
Валентина Дмитровича за головного застройщика Приморської коси. І я був, задав йому питання. Ну, він не агітує, вторинкове, і Могильникову задав питання. А якщо ви станете депутатом Верховної Ради, ви гарантуєте, що наша коса буде недоторкана, ну, недоторкана, не застроєна, нічого? Він мені сказав, там ж люди були, якщо він обращався тут. Він сказав, я хочу зробити тут Лас-Вегас. Чому це в Америці можна робити, а тут не можна? Я довго не думаю, зібрався і пішов. Він так не договорив, я вийшов просто. Ось, будь ласка, це забудовник Могильников, а це директор національного парку. Вони приїхали до рибалок і фактично тут уже пояснювали, хто буде господарем цієї території. Якщо є бажання, я потім вже в кінці можу вам скинути фотографії, їх дуже багато. Іван Русь, уважаємо журналісти, уважаємо присутствуючі. Мысль наших коллег закончилась на том, что вот в Америке Лас-Вегас, и я хочу параллель провести. Первые национальные парки в мире как раз были созданы в Америке в 1872 году. Когда шла борьба за золото, сейчас у нас Кефаль, природные ресурсы – это золото, там то же самое, шла борьба золотоискателей за то, чтобы уникальные территории мирового значения перешли в частные руки. Но президент Грант в 1872 году принял мудрое решение. Он подписал указ о создании первого на планете национального природного парка Йеллоустонский. И с тех пор мы можем гордиться тем, что на планете есть такой парк. Наши же парки создавались с той же целью, чтобы мы и вся планета гордились тем, что у нас есть такое достояние. Национальный парк на Днестре под названием Нижнеднестровский начал создаваться с 1985 года. В этом году будет 30 лет, как появилась идея создания этого парка. Тогда появились вот такие буклеты, которые мы делали в Греции, наши друзья помогали ей создавать, раздавали депутатам, местным жителям с тем, чтобы убедить, что природа дельты Днестра уникальна. В файлах потом вы можете взять информацию об этом. Природа дельты Днестра действительно уникальна в том плане, что Одесса, находясь рядом, как мегаполис, она не уничтожила ее. Местные жители, которые селились там 200-300 лет назад, они бережно относились к ней, и ресурсов было достаточно много. Последние годы с созданием национального парка, а именно в 2008 году, здесь появилось очень много нарушений. Я не буду говорить о браконьерстве, о том, что вот происходит в Узловских лиманах, поскольку это схема одна и та же. Я буду говорить о явных нарушениях, которые может увидеть каждый из жителей Одессы, проезжая по трассе Маяки и Паланка, например. Вот вы видите здесь один из таких коттеджных поселков, который находится на вот этих, смотрите, картиночки здесь, на вот этих уникальных природных лугах, которые когда-то заливались, и они служили для биологического разнообразия. Они давали возможность рыбам размножаться, птицам жить и местным жителям косить сено. Сегодня эти луга полностью застроены огромными коттеджными такими поселками, и канализационные стоки попадают и прямо в национальный парк, и прямо в реку Днестр. Мы за эти годы вместе с одесскими экологическими организациями, с местными маяцкими экологическими организациями, с украинскими международными обращались во все институты, которые существуют для защиты таких уникальных территорий, в том числе угодья водно-болотного значения, рамсарские угодья. Однако за этот период мы получили очень много отписок и ни одного реального ответа о том, что там кто-то должен взять на себя либо взял миссию по наведению порядка. И сейчас нам ничего не остается, как делать вот открытое письмо Игорю Палице, губернатору, который, являясь представителем президента Одесской области, обязан соблюдать законы, прежде всего сам, я обязан требовать от всех чиновников, от всех служб, которые находятся на территории Одесской области, соблюдать украинские законы и международное законодательство, которое ратифицировала наша страна. Это письмо, оно констатирует о том, что происходит в национальном парке. Эти все факты, изложенные в отдельном файле, вы можете их получить потом для того, чтобы быстро информировать своих читателей и зрителей. А суть этого письма заключается в том, что с учетом того, что в природоохранных 100-метровых зонах реки Днестр и на заповедных землях в границах заповедного урочища Днестровские плавни, Нижнеднестровского национального природного парка и в зоне санитарной охраны Одесского питьевого водозабора ведутся противозаконные стройки и уничтожение заповедных земель.
Мы требуем от вас, Игорь Петрович, как представителя президента Украины в Одесской области, незамедлительно, первое, обязать Белгороднестровскую и Беляевскую райгосадминистрации расторгнуть договора аренды заповедных земель и земель в природоохранной 100-метровой зоне реки, как противоречащих украинскому законодательству, наложить моратории на незаконное строительство и уничтожение заповедных и природоохранных земель в дельте Днестра и в соответствии с Конституцией Украины обеспечить свободный доступ к реке и на незаконно захваченные земли местным жителям и гостям национального парка. Второе. Направить заявление о преступлениях на заповедных землях дельты Днестра в Генеральную прокуратуру с требованием возбудить дело по фактам незаконной раздачи земли и незаконного строительства в 100-метровой прибрежной зоне реки Днестр на землях природно-заповедного фонда, в санитарной зоне Одесского питьевого забора, а также по фактам абсолютной бездеятельности всех государственных структур. И второе. Обратиться в спецподразделение по борьбе с коррупцией и организованной преступностью СБУ Украины с требованием провести расследование фактов противозаконной передачи природоохранных земель и земель природно-заповедного фонда, незаконного строительства коттеджей и коррупционных связей государственных служащих, правоохранительных, санитарно-эпидемиологических, архитектурно-строительных, надзорных и природоохранных органов, а также частных структур по расхищению и уничтожению природоохранных и заповедных земель Украины в зоне стратегического объекта Одесского питьевого водозабора. 5 общественных экологических организаций обращаются. Это письмо есть в электронном виде, вы можете его взять. И хотел бы сделать акцент на том, что год прошел с тех пор, как вот я лично стоял на Майдане за то, чтобы коррупции не было в стране. Обращался во все институты, которые существуют, чтобы не было коррупции в национальном парке. Обратился к новому прокурору, который был вот недавно стоял, к новому прокурору, который сейчас есть приз, с просьбой навести порядок, сделать все зависящее от них с точки зрения украинского законодательства. Приходят отписки, одни из отписок свидетельствуют о том, что они обратились к губернатору Одесской области с просьбой дать разъяснение, что происходит в национальном природном парке. Обращаются в ГАЗ с просьбой дать разрешение, что там происходит. А ГАЗ нам отвечает: вы знаете, нас туда не пускают. Все вот, ответ инспекции на 5 листах. И везде написано: на объект номер 1 нас не пускают, на объект номер 2 стоит забор, на объект номер 3 не пускают, мы обратились в МВД, и МВД должно нам помочь. Прошло полгода, никто не дает никаких ответов, никто не решает реальных задач. И за этот период, пока мы пишем эти письма, появился новый объект возле первого пограничного поста у 48,5 километра маяки Паланка трассы, где по свидетельству рыбаков местных, таможенники захватывают новую заповедную землю, строят фундаменты, заборы и перекрывают полный доступ к реке Днестр. Поэтому я считаю, что то, что происходит на уникальных землях заповедных, являющихся национальным достоянием Украины, национальных природных парках, у нас их, слава Богу, 2. Но мы надеемся, что будет и третий, Куяльницкий. Но то, что сегодня происходит, оно не подчеркивает уникальность и значимость этих территорий для нашей страны. Оно говорит о том, что коррупция процветает, и эта коррупция уничтожает как сами парки, как биологическое разнообразие, уничтожает веру людей в то, что у нас есть верховенство права. Если губернатор и все чиновники заявляют, что наш регион является приоритетным в плане туристического развития, они должны понимать однозначно, что ни один турист не приедет на те территории, где существует браконьерство, где существует беспредел и где существует коррупция, где государственные чиновники крышуют беспредел в браконьерстве, где они сами захватывают заповедные земли. Спасибо за внимание. Анатолий. День добрый. Я являюсь руководителем экологической организации «Дельта» Анатолий Жуков. После выступления Ивана Трифоновича добавить что-то, вы сами видите, практически сложно, так как мы работаем именно в одном регионе. Что я могу добавить по поводу национального парка, который сдает свои территории без всякого сопротивления. В данный момент это делается с ускорением и в обмен тех территорий, которые, допустим, вот сейчас демонстрируют ролик, отснятый нами, когда мы мониторили побережье. Сначала были в национальном парке,
Вот. А потом, значит, поступил звонок на мой телефон, что так и так появились новые ворота металлические и доступ к берегу реки просто всего-навсего закрыт. И именно в том месте, где испокон веков выше моста 500 метров, когда мост еще охранялся, была 5-километровая зона любительского лова. Вниз по реке, что в Турунчуке, что в Днестре, 500 метров от моста отступала из закона и шла промысловая зона, то бишь рыбаки рыбколхоза «Красный Приднестровец» имели доступ, разрешение на вылов рыбы в этих местах. Сейчас все поменялось. Сейчас обыкновенному простому рыбаку, приехавшему отдохнуть с удочкой, практически подойти невозможно. И вот, вот этот вот кусок территории, наглым образом захваченный национальным парком, вот один из их работников парка, где мы обнаружили лодку парковскую, а в камышах браконьерские снасти. И в основном даже снасти, запрещенные на территории Украины уже на протяжении 3 лет. Вышел указ еще 2 июня 2011 года о запрете как капканов, петель, петли, там капканы и все остальное. Вот, кротоловки, электроудочки, птичьего клея. И самое главное, моносетей. Запрещено не только их не ловля, но и продажа на территории Украины этих сетей, хранение их там на складах и т.д. и т.п. Но, как вы видите, как вы знаете сами, что законы в первую очередь нарушаются теми, кто их издает. И вот, обнаружив, значит, вот это логово браконьерское национального парка, вот, они мотивируют тем, что якобы им Белгороднестровская администрация выделяет этот участок, но для каких целей – непонятно. Офис в Маяках есть. Кордоны там, где распределенные места, где должны работать, охранять инспектора, тоже все разбито. Но когда не зайди в национальный парк, в офис номер 2, там постоянно офис забит, кишит инспекторами, которые занимаются всем, чем угодно, только не находятся на территории веренного им объекта. Вот. И вот когда мы вызвали, позвонили директору национального парка, Иван Трифонович позвонил Роженку, вот, чтобы он прислал для объяснений представителя ихнего парка по поводу обнаруженной ихней лодки, не пропадала ли их лодка, не была ли она в угоне. Вот. Значит, приехал в нетрезвом состоянии вот этот товарищ, вот, который тут же начал говорить, что эти все снасти браконьерские, как и грамоносетей, рачницы, винтеря и все остальное, это мы привезли с собой, с Русевым, дабы дискредитировать работу национального парка и инспекторов обманным путем уличить браконьерство. Вот. И в итоге, как вы видели, берет бутылку бензина, начинает обливать, значит, те сетки, стаскивать их на кучу хвороста, на что я говорю, коль это наши сети, зачем, спрашивается, вы это делаете? Вы уничтожаете улики, которые должны работать против нас. Но коль вы делаете эти действия, значит, это ваши сети, вы свои улики уничтожаете. Вызвал рыбинспекцию, рыбинспекция, правда, приехала где-то в течение 10-15 минут, но опять-таки пришлось их уговаривать, потому что они, естественно, в жесткой сцепке работают с национальным парком, как говорится, делят эту добычу, которая живет в реке Днестр. Вот. И пришлось нам убеждать инспектора парка, чтобы
начали работать, составлять протоколы, составлять соответствующую документацию. Но что нам было сказано? Значит, сети, а сети были, как говорится, выбранные с воды, запутанные, но еще не набранные для того, чтобы их потом обратно в воду запускать. И как эта моносеть, она путается, нужно хорошенько длительное время с ней поработать. Вот. Но что инспектор сказал, что мы принимаем, значит, сети, вы берите их, распутывайте, а мы принимаем их в набранном виде, чтобы повесить потом бирочку на них и повесить в складе. Но как бы там ни было, работая в этой системе не один год, я знаю, куда инспекция вешает эти сети, значит, воровывают, сами же они и снимают сети, поставленные рыбаками, допустим, Беляевки. Вот, они продают эти сети потом рыбакам. Маяк, снятые у маяк, продают Беляевку, Яски и выше по Днестру. Вот, так что деятельность рыбинспекции нам знакома. По поводу контролирующей организации рыбинспекции есть еще экологическая инспекция. Я хочу обратить внимание, ваше внимание на два документа. Вот документ составлен в 2009 году, в декабре, и документ составлен сейчас. Мы обращались в инспекцию экологическую с тем, чтобы они разобрались, действительно ли есть незаконные стройки на вот этом уникальном лугу. Да? Вот в 2009 году нам отвечают, что да, есть главбуд, товарищество главбуд, оно незаконно там что-то делает. Констатировали, да? Когда мы сейчас, уже после революции достоинства, написали прокурору, нам говорят, что вы знаете, в 2008 году там не было вообще главбуда никакого, там есть другая компания, Северное Причерноморье. То есть они уже переделали документы, сделали махинации с документами, чтобы никто не мог зацепиться за вот этот беспредел. И это коррупция на коррупции. Там вначале была область координат, потом главстрой, потом они главбуд назвали, потом назвали головбуд, а теперь Северное Причерноморье. И вот эта уникальная территория, где маяки, которому скоро будет 600 лет населению, пользовались этой территорией для выпаса скота, для сельнокошения, сегодня абсолютно застроено, вы видели на этих видеороликах. Это преступление высшего пилотажа. Такого еще, я думаю, в нашей области не было. И здесь губернатор должен особое внимание уделить этим незаконным застройкам в национальном парке. Какие баррикировки не делали нынешние власти, пытаясь, как говорится, спрятать то, что было до того, у них ничего не получится. Есть доказательства, есть гора, куча документации. Это я взял только лишь тысячную долю, мизерную долю. Для того, чтобы предоставить документацию в полном объеме, которой владеет экологическая организация «Дельта», мне кажется, она была бы более количество КАМАЗов, которые мне завозил Янукович доллары за границу. И последнее предложение по этому поводу. Значит, национальные парки, природные парки в Украине находятся под управлением департамента заповедного отдела при Министерстве экологии. Этот департамент возглавляет сегодня некий господин Иваненко, который был на этих территориях лично сам, со своей семьей, когда еще не было застроено. Потом, когда началось это строительство, он был заместителем этого департамента на тот период и фактически согласовал эти нарушения. Сегодня его подняли в должность, и он снова стал директором этого департамента. И он закрывает глаза на то, что чиновники администрации этого парка творят там, и все экологические инспекции и другие структуры. То есть коррупция, какая была год назад при Януковиче, либо сегодня, это одно и то же. Сегодня коррупция стала еще мощнее. Метастазы этой коррупции вросли еще глубже. И мы не должны успокаиваться на этом. Мы будем бороться до тех пор, пока мы ее не уничтожим. Все потому, что власть имущая, власть придержащая в данный момент, это одна каста. А простые люди, как мы с вами, это совсем другая каста. И каждый живет своей жизнью. Но мы живем, работая на них, мы являемся источником ихней роскоши и всего остального. Они как пиявка, хотя пиявка пьет грязную кровь. Вот. Они пьют с нас здоровую, чистую. Дорогие присутствующие, уважаемые, я хочу одну для вас информацию сказать. Наши активисты, одесситы, с утра приглашали на акцию против вырубки деревьев в парке Юбилейный, возле Лонжерона, возле Хуторка.
не смог физически подойти, но сейчас там идет преступное деяние, уничтожая уникальные деревья, прежде всего акации и сафоры, из этого уникального приморского склона. Поэтому можете дать такую информацию, если интересно. Вопросы, пожалуйста. Если пока вы думаете, тут есть несколько вопросов, те, кто в интернете смотрели, информагентство «Репортер». Вопрос про Барвиненко и его инициативы по разрешению охоты, есть ли сейчас такие попытки и какое мнение общественности? Буквально на днях общество охраны птиц получило ответ официальный от комитета экополитики, от Томенко лично. Он написал, что комитет отверг последнюю попытку, шестую попытку депутата, представляющего блок Порошенко, который инициировал охоту на заповедной территории. Удалось общими усилиями здоровых украинских сил удалось отбить очередной нападок на заповедные земли. Еще вопрос по ЛЭП, которую хотят протянуть. Хотят областные власти дать разрешение на прокладку ЛЭП по территории заповедника. Как это скажется на заповеднике и его фонде? На недавней встрече с губернатором активистов Одесской области затрагивался этот вопрос. Когда я задал губернатору вопрос о том, когда будет наведен порядок в национальном парке, он сразу спарировал и спросил меня, а когда вы согласитесь, чтобы ЛЭП-330 прошла через национальный парк? Я ему сказал, что я готов с вами обсуждать эту тему только в том случае, если вы покажете реальный пример борьбы с коррупцией в национальном парке. Если вы сегодня хотите от меня ответ, готов ли я дать свое согласие на прохождение ЛЭП, нет. Закон запрещает, я как эколог считаю, что есть ряд вариантов безопасных вне заповедной территории, вне национального парка. И Бессарабия могла уже 5 лет назад получить энергию. Но преступные схемы и Укрэнерго, и местных чиновников, и прежде всего Чигадарь, который является правой рукой пальцы, они тормозят решение этой проблемы Бессарабии нормальным законным путем. И если спрашивают про Куяльник, это еще не наша тема, но если можно, то по Куяльнику. По Куяльнику. Что дала морская вода и какие могут быть последствия? Куяльник, как и Днестр, как и Тузловские лиманы, должен быть, он по своему статусу мирового значения должен быть национальным природным парком. И наша группа, инициативная группа многих экологов и ученых настаивает на этом. Но сейчас идет элементарный процесс реанимации Куяльника в том плане, что Куяльник за последние годы фактически умирал, и грязь обнажилась. Она не имела покрытия, полного покрытия Куяльницкой водой. И было принято решение. В огромных тяжелых спорах было принято решение подать воду. Но вода морская имеет свои риски. Она загрязнена, она имеет другой состав солей. И если не будет серьезного, эффективного мониторинга, квалифицированного, то мы можем потерять Куяльник. Я считаю, что в начале апреля заслонку надо закрывать. И уже деньги выделены, около 1,5 миллиона, выделены, кстати, Степаненко и другим институтам, экологическому университету. Они обязаны вести под надзором общественности мониторинг с тем, чтобы мы не загубили Куяльницкий лиман. Еще вопросы? Громче. Ваше мнение, наряду с этими лиманами, Селигульский лиман, где ведутся раскопки, датированные еще до нашей эры, почему и этот Селигульский лиман не внести в сферу национальных парков? Он имеет микрофон. Вы хотели бы иметь в виду национального уровня статус был, да? Знаете, когда я был на саммите по экологическому туризму в Алма-Ате, один из экспертов Всемирной туристической организации из Испании сказал, Украина обладает уникальными сохраненными ресурсами, включая лиманы, которые могут стать уникальной возможностью для развития этого вида бизнеса и сохранения природы. Воспользуйтесь этим. И мы на всех, наши коллеги и единомышленники, на всех уровнях говорим, что мы действительно ходим по золоту. Но это золото сегодня хотят отхватить бандиты, которые не соблюдают законы и которые думают, что они живут одним днем. Мы должны сохранить. Может быть, он станет национальным парком. Я поддерживаю. Еще вопрос, пожалуйста. У меня есть такое предложение. Это «Зеленый свет» – Всеукраинская экологическая ассоциация. Малюта Микола Петрович. Сегодня возродился интерес к экологической ренте. Прежде всего это касается
когда добывают железо, там у нас железную руду, да, уголь, должны платить ренту. У меня такое предложение. Все, кто построил что-то в национальных парках или просто в парках в городе, они тоже должны платить ренту. Но как управлять этой рентой? Какая стоимость этой ренты? Это должны быть акции каждого человека. Только в таком случае стоимость может, ну, быть на либеральном рынке как-то оценена. Так если государство будет брать ренту, то законы не строить? Вы не поняли меня. Где государство должно брать? А кто? Рента должна принадлежать каждому человеку. Ну, а как ее фактически брать? Да, справа в тому, що це питання ж не відрегульовано, ми зараз можемо дебатувати довго з цього приводу. Але ж, дивіться, тут також двояка ця ситуація. Якщо ми, скажімо, будемо брати ренту, і ця рента буде, ну, скажімо, не досить високою, або буде знову ж не відпрацьований цей механізм, то тоді ми даємо зелене світло і далі забудовувати такі унікальні території. Що я хочу сказати? Ви розумієте, ну, абсолютно розумний вислів, да? Те, що маємо, ми не бережемо, але коли ми втрачаємо, ми потім гірко плачемо. Тобто, дійсно, я так думаю, що мені просто пощастило в свій час побувати в експедиції, на Дністровській експедиції, яку проводила Тетяна Георгіївна. І я коли дивлюсь на цю забудову, серйозно, мені дійсно просто страшно від того, що відбувається. І ще хочу сказати, що ось в Європі, там, скажем, те, що ми називаємо цивілізованим світом, та, в Америці, чому у них таке благовійне відношення до оцих природних територій? Можливо, все-таки тому, що вони втратили, тому що вони пройшли вже певний період, якийсь шлях. Розумна людина, кажуть, вона вчиться на помилках інших, а мудрий, він ніколи не буде робити таких помилок. Ми не маємо права допускати от такого беззаконня, яке зараз чиниться. Поки я розумію, з чим це ще пов'язано. Ви розумієте, зараз знекровлена країна. Те, що відбувається на Сході, то розуміють, що концентрація уваги, всі сили, всі ресурси зараз йдуть на війну. І тому аморальні, цинічні ділки, вони намагаються ще більше розірвати ці території. Я хочу сказати, що це також, ну, на мій погляд і на моє вже переконання, оце те, що відбувається, те, що ми вам показали, зокрема, що стосується Чорноморського узбережжя, це ми собі створюємо такий собі кримський варіант. Розумієте, доступ до природних ресурсів має бути справедливим. Природні ресурси, згідно законодавства, належать народу України. Тобто кожен із нас має право вийти на берег Дністра і любуватися природою, жити і отримувати від цього задоволення. Але ці люди, ці злочинці, вони вже мене особисто і моїх дітей, моїх друзів, вони фактично забрали в мене це право. Вони порушили особисто моє право, тому вони особисті мої вороги. Всі ті, хто там живуть, якими б вони не були, і які б гарні речі вони не говорили. Те саме відбувається з прибережними територіями Чорного моря. Згадайте, що відбулося в Криму. І чому були перші їхні, скажімо, такі протестні акції. Вони пов'язані, знову ж таки, з доступом до природних ресурсів. Тоді, коли почали забирати узбережжя моря, тоді, коли почали ставити паркани, коли почали забудовувати ті території, да? Ось, і ті люди, які жили в цих містах, жили в тих селах, фактично вони, у них вже не було доступу до води, у них вже не було доступу, скажімо, до якихось природних ландшафтів. Ось, а з цього починаються всі проблеми соціального характеру. Оце криза, оце конфлікт інтересів, він з часом починає вибухати. І, в принципі, як я розумію, в Криму, в принципі, з цього і почалося, да? Незадоволення. Незадоволення владою, незадоволення тим, що є закони, але вони порушуються, незадоволення тим, що їх обмежують. І вони практично в сусідній державі побачили там, ну, скажімо, якесь спасіння, можливо. Але це також був такий факт.
Я боюся, щоб у нас цієї ситуації, зокрема, що стосується Бессарабії, не було. Можливо, це один і той же сценарій. І ще хочу сказати, що ось у нас подейкують, я поки що не можу підтвердити, але кажуть, що Могильников – це людина або близька, або, скажімо, має собі за прикриття пана Ківалова. Ось, поки що не можу довести, але ну, дуже багато осіб, які говорять, зокрема, це говорять ті люди, які працюють на нього. А як один також чиновник міністерства казав, якщо кажуть, то щось воно таке є. І по поводу, короткий ответ, я хочу, Николай, по поводу ренты. В принципе, этот вопрос можно было бы обсуждать после того, когда будет политическое решение. Когда и губернатор, и все службы скажут, да, нарушение закона явное, и международной договоренности. И все тогда люди почувствуют сигнал, да, власть хочет сказать народу, что теперь с этого момента не будет нарушаться закон. И объекты все эти остаются, их там сотни, да, что с ними дальше делать? Вот тогда нормальные люди этого общества должны сесть и сказать, да, вот эти снеси под, с лица земли, вообще, чтобы их не было. А эти можно оставить для кого-то, там, может, для детей, еще для кого-то. Но это второй вопрос. Первый вопрос – это решение политическое. Мы должны соблюдать закон в этой стране или мы его не соблюдаем? И тогда возникают любые проблемы. Но не решать силой. Ну как бы там ни было, моя точка зрения, что ежели любой объект, какой бы там он ни был, если он в нарушении законодательства, которое черным по белому написано в законе, что 100-метровая природоохранная защитная полоса имеет, допустим, река Днепр в Киеве и Днестр здесь у нас на месте, разницы не имеет от региона. Что говорить о нарушениях в нашем национальном парке, о нарушениях в Тузловских лиманах, когда я вчера случайно попал по телевизору, щелкал, искал посмотреть там что-то интересующее меня, попал на 2+2 и как раз шла передача «Люстратор 762». Вот. Именно за Голосиевский парк. Этот сюжет в Киеве находится. В Киеве, да, в самом Киеве. Прямо под носом у этих же чиновников. Все на глазах на их. Повырезали, повыпиливали деревья. Директор национального парка единожды был уволенным уже, опять его приняли на работу. Захватил более гектара территории парка, строит личный для себя, как говорится, взял он в аренду или как далее, может вы смотрели, не смотрели. Прокурор дом построил. Вот. Прокурор дом построил на территории национального парка. Что говорить об этом, когда все, как Ира правильно говорит, что схема одна и та же. Будучи в Киеве, в Министерстве экологии на 8 этаже, я задавал вопрос замминистра. Говорю, как вы можете, это ваша подпись показывала документ, как вы можете отсюда, с 8 этажа, видеть, что творится, делается в дельте Днестра? Как вы могли подмахнуть этот документ? Это говорит о том, что все взаимосвязано. И эти все национальные парки, как наш Нижнеднестровский, также и Тузловские лиманы, и все национальные парки, находящиеся на территории Украины, это есть кормушки для правительства, для того же Министерства экологии и всей вот этой банды, которая меняется постоянно. Одни и те же люди в правительстве, но они меняются. Те поцеревали, дали другим поцеревать. На завершення я просто хочу сказати, що насправді невідворотність покарання має бути. Да? Невідворотність покарання, коли буде для тих осіб, які підписують якісь документи. Якщо буде покарання для тих, хто порушує закони, тільки в такому випадку у нас щось буде змінюватися. Інакше безкарність, вона породжує отакі страшенні злочини. І фактично ви кажете тільки не силовим шляхом, повірте, що тільки силовий шлях приходить тоді, коли немає революційний шлях, якщо немає еволюційного шляху. Еволюційний шлях – це зараз в рамках закону максимально вирішити ці питання.
і не допускати в подальшому порушень. Національні природні парки, вони мають виконувати свою функцію. Взагалі, об'єкти природно-заповідного фонду. У мене таке враження, що просто ті люди, які утворюють навіть їх, вони не розуміють, з якою метою. Таке, я зараз взагалі згадую, коли якийсь спротив завжди чиниться серед місцевого населення, серед тих місцевих людей, які мають доступ до ресурсів. Вони постійно кричали, що це рейдерство з боку держави. Я тоді ще не могла зрозуміти, як це рейдерство з боку держави. Зараз розумію, фактично. Да? Від імені держави утворюють об'єкт. І ми, фактично, представники екологічних організацій, сприяємо цьому. І потім приходять відморозки, які сідають на ці ресурси і створюють схемочку, ось отак от, да, ставлять фактично в залежність, рабську залежність, місцеве населення, які не можуть працювати. Вони фактично працюють на карман декількох осіб. Все. При цьому потім їх будуть запитувати, а чому ви не платите пенсійні, а де ваші податки? Та стільки вони хабарів заплатили, та наш бюджет, я думаю, місцевий районний бюджет би піднявся. Серйозно. А сільський бюджет, повірте, вони б і дороги вже побудували, скільки рибалки тільки платять. Вопросы есть? Если нет, тогда сейчас мы отключаем трансляцию и договариваемся оргмоменты, как куда ехать. Спасибо. Спасибо. Слава Украине!